Одяг ведучої представлений магазином стильного жіночого одягу «Еліна». Торговий центр «Євробазар», другий поверх, магазин номер 72. Вітаю вас, це новини на СТС, і з вами я, Катерина Дяченко. На календарі понеділок, 7 червня, і все найцікавіше з життя Сум та області у цьому випуску. Далі коротко про таке. На Елінській не розминулося два автомобілі, а на трасі Суми-Полтава перекинувся автомобіль. Є постраждалі. Їх доправили до лікарні для надання медичної допомоги. Біля фонтану Садко у Сумах облаштовують різнокольорові клумби. Які ми зробили більш такі доступні до містян, тобто зробили контактну зону, зробили можливість містянам фотографуватися. У шостій пройшов тризірковий тур чемпіонату України з пляжного волейболу. Не розминулися на дорозі. Вночі на Єлінській сталася аварія. Водій повертав на перехресті і не пропустив іншу машину. У результаті цього автомобілі зіштовхнулися. У ДТП постраждало троє пасажирів. Це двоє пасажирів автомобіля «Део Джентра» та один пасажир автомобіля «Део Ланос». Їх доправили до лікарні для надання медичної допомоги. Ще одна аварія сталася зранку на дорозі Суми-Полтава. Там неуважний водій виїхав на зустрічну смугу і зіштовхнувся з іншим автомобілем, який у результаті перекинувся. Постраждав водій другої машини. Від удару автомобіль ВАЗ по інерції виїхав за межі проїжджої частини, де допустив перекидання. Патрульні огородили місце події та викликали слідчу оперативну групу. Замість відпочинку в Одесі – адмінвідповідальність. Сумські прикордонники затримали двох росіян, які перепливли в Орску, аби дістатися до Чорного моря. Чоловіки хотіли відпочити на узбережжі в Одесі, але через закриті кордони вирішили потрапити в Україну незаконно. Затримали їх поблизу села Лукашівка. При собі вони мали лише посвідчення водія та рюкзак з особистими речами. Офіційно не став пересікати границю, тому що діяли весь обмеження від коронавірусу. Вирішив пересічь так. Хотів побувати на курорті, в Одесі, на морі. Наразі чоловіків затримали, їм загрожує адмінвідповідальність. Подальшу долю порушників визначить суд. Залучення інвестицій, створення нових робочих місць та зростання економіки. У Сумській облдержадміністрації планують розвивати міжнародне співробітництво. Першим в якості інвесторів вода розглядають Сполучені Штати Америки. Детальніше про співпрацю розкажуть мої колеги. Показати Сумщину на міжнародній арені та залучити якомога більше інвесторів – такі плани ставить перед собою Сумська облдержадміністрація. В ОДА вже розвивають напрямок міжнародного співробітництва. Планують, що першими інвесторами в нашій області стануть американці. Основне – це популяризація області, щоб Сполучені Штати Америки знали, що є така потужна Сумська область своїм економічним, культурним, науковим потенціалом. Ми повинні довести, що на Сумщині є певні галузі і напрямки, в яких можна вкладати гроші, заробляти і відповідно мати з цього зиск. Для реалізації усіх планів голова ОДА призначив двох нових радників. Вони жили та працювали у Штатах багато років, тож розуміють потреби та можливості як України, так і США. Радники говорять, про Сумщину в Америці ніхто не знає, тож першочергове завдання – розказати про область та її потенціал за кордоном. Треба довести довіру, треба змінити погляд, на, чи це американський, чи це європейський. Треба змінити погляд, що тут постійно війна. Треба змінити погляд, що тут постійно корупція, тут треба змінити погляд, що тут не можна нічого чесного робити в Україні. Я думаю, що ми це доведемо. Перші напрямки, які планують розвивати на Сумщині за допомогою інвестицій – садівництво та сфера переробки. Треба буде поборотися. Ми готові це зробити, ми готуємо план конкретний до розгляду Василя Васильовича, та є цілий ряд заходів, тому що наш підхід, яку я буду пропонувати, це створити фурор. Надіємося з часом мати якісь конкретні результати. Крім залучення інвестицій, в адміністрації хочуть знайти і міста та штати-партнери для Сумщини, аби співпрацювати у майбутньому. Новини СТС. Період висадки декоративних квітів у самому розпалі. Біля фонтану Садко у Сумах КП «Зеленбуд» облаштовує одразу три клумби. Незабаром близько 10 тисяч різнобарвних квітів милуватимуть око сумчан у центрі міста. Детальніше дивіться у сюжеті.
У центрі Сум біля фонтану Садко нові клумби. КП «Зеленбуд» продовжує озеленювати місто. Біля водограю висадили петунії та цинерарії. Обрали саме ці квіти, адже вони найбільш пристосовані до клімату наших широт, говорить директор підприємства. Різнокольорові клумби, які ми зробили більш такі доступні до містян, тобто зробили контактну зону, зробили можливість містянам фотографуватися, бути, скажімо, ближче до такої краси і хотіли б, щоб ця краса радувала наших містян. Висадили квіти працівники «Зеленбуду» спільно з фахівцями СНАУ, які вивчають садово-паркове господарство. Співпраця КП з університетом триває вже кілька років. Нам власне, працівники «Зеленбуду» ставлять, так скажемо, задачу, говорять, що треба озеленити. І потім ми колегіально створюємо концепцію, за якою ми будемо працювати, що дуже класно, як на мене, що підключаються наші студенти до створення таких композицій. Наразі триває облаштування третьої клумби неподалік фонтану Садко, біля нового флагштоку. Її планують створити у кольорах українського прапора. Це буде композиція з квітів чорнобривців шарових, такі кульками будуть чорнобривці жовті, а також пластикова композиція з тризуба і різнокольорова мульча синього кольору. З першого погляду може здаватися, що створити клумбу – це досить просто, але якщо підходити до цього ґрунтовно і далекоглядно, тобто створювати її на кілька сезонів, то треба підходити ґрунтовно до цього. Завершити висадку квітів планують до Дня Конституції України. Загалом для облаштування трьох клумб використали близько 10 тисяч саджанців. Новини СТС. Для них не існує нормативного графіку роботи та постійних вихідних. Вони лише словом можуть змусити зробити те, що не вирішувалося роками. Постійно помічати недоліки в роботі влади – це їх професійний обов'язок. І хто, як не журналіст, може вказати на недопрацювання чиновників. 6 червня в Україні відзначили День журналіста. Як пройшло святкування у Сумах та які є секрети у співробітників телекомпанії СТС – дивіться далі. Я ніколи в житті не думала, що буду працювати журналістом. Я всім кричала, що телебачення – це не моє. Журналістика в моєму житті з'явилася, можна сказати, випадково. Втім, наші дівчата вже по кілька років працюють на телебаченні. Усі починали в телекомпанії СТС журналістками, тож це професійне свято неабияк стосується кожної із них. Альона і Зирою прийшли сюди на практику. На четвертому курсі, коли навчалася, потрапила на практику на телеканал СТС. І зараз вже працюю тут 3 роки. Коли я вступала до вишу, я взагалі не розуміла, що це за професія. Тобто, те, що я думала, і те, що виявилося в реальності, це геть 2 різні речі. Таню працювати на телебаченні вмовила знайома. Починала вона також журналісткою. Найбільший страх був, мабуть, камери та мікрофону, що щось кажеш не так, щось не запитаєш. Втім, запитання все ж з'являлися, та без складнощів не обійшлося у жодної. І от мені було дуже важко якось записувати інтерв'ю, підходити до людей, там запитувати їхню думку з того чи іншого питання. Труднощі. Це зібратися перед камерою, це придумати, що сказати, та сказати чітко і з гарною дикцією, що в мене вдається не завжди. Робота журналісткою продюсерки телеканалу Альони тривала 3 роки. Останні 1,5 роки я не займаюся фактично журналістикою, втім я керую журналістами. І думаю, що незабаром повернуся до якихось творчих власних проєктів на телеканалі. Кожна з дівчат не жалкує, що спробували себе саме у цій сфері. Мабуть, це враження, нові знайомства, іноді адреналін, драйв та взагалі емоції, які отримаєш від цього процесу. Найбільше подобається те, що кожен день ти знайомишся з новими людьми, ти виїздиш на різні зйомки, на різні тематики, спілкуєшся з людьми, тобто і сам себе якось розвиваєш. Та перед тим, як вступати на журналістику, продюсерка каналу рекомендує тричі подумати. Обираючи першу професію, можливо, вибрали якусь більш вузькоспеціалізовану сферу, або класним журналістом стають зазвичай уже сформовані фахівці із інших сфер. Напередодні професійного свята голова облдержадміністрації особисто вручив почесні грамоти журналістам Сумщини. Не кожен береться критикувати владу. Простої людини, напевне, немає можливості, сміливості, а у вас є ця сміливість.
І суспільство навколо вам вдячне за це. Новини СТС. У шостій пройшов тризірковий тур чемпіонату України з пляжного волейболу. За перемогу змагалися 15 команд із різних міст України. Якою була боротьба та хто переміг, розкажуть мої колеги. На Шосткинському стадіоні «Зірка» три дні поспіль змагалися команди із Запоріжжя, Дніпра, Чернігова, Чорноморська, Житомира, Кропивницького, а також із Сум і Шостки. Паралельно у цей час тури чемпіонату проходили в інших містах України. Вже стало традицією приймати в шості тури чемпіонату України. Сумщина має, в принципі, всі шанси стати одним із яскравих центрів пляжного волейболу. Серед жінок у фіналі змагалися команди із Сум та Чорноморська. Перемогу отримали досвідчені сумчанки Марина Гладун та Світлана Бабуріна. Команда була сильна, молоді перспективні дівчатки. Завжди приємно з ними грати, тому що вони молодці. Ми намагаємося своїм досвідом виграти. І поки у нас виходить, треба продовжувати працювати, і все буде добре. Серед чоловіків за перемогу змагалися команди із Запоріжжя та Сум. Із мінімальним відривом перемогли волейболісти із Запоріжжя. Хорошо грали всі ігри, крім останньої, фінальної. Що-то занервничали, самі виноваті, много не ошибались. Суперник дав бой, хорошо теж грав. Ігра була емоціональна, волевая, але ми її виграли. Переможців туру нагородили грамотами, кубками та цінними призами. Призовий фонд чемпіонату склав 40 тисяч гривень. Попереду у гравців фінал чемпіонату, де у вересні волейболісти змагатимуться за звання чемпіонів України з пляжного волейболу 2021 року. Новини СТС. На цьому головний випуск новин добігає кінця. Редакція соціального телебачення Сумщини продовжує свою роботу. Збережіть наші номери і телефонуйте, якщо маєте важливу інформацію. Бажаємо вам сонячного настрою та гарного робочого тижня. Залишайтеся з нами.